Губернатор відвідав сільськогосподарські підприємства та глиноводобувний кар'єр. Відзначив очільник області роботу товариства «Перспектива», наголосивши, що навіть у такий непростий час колишні шахтарі не впадають у вічей і продовжують працювати. На думку губернатора, на яблуках можна отримувати не менше готівки, ніж від продажу вугілля. Кешфло оцього всього набагато вище, ніж шахти. В шахті можна тільки свиснути гроші з державних дотацій, да? А так особливо там не заробиш. Так же ж це саме? Кредит краще. А тут нормальний бізнес, насправді класний бізнес. З вугільною галуззю району губернатор знайомитися не захотів. А ось глиноводобувний кар'єр подивився. Керівництво підприємства поскаржилось на проблему з логістикою. Після втрати Феодосійського порту до Маріуполя доставляти вантажі незручно через малу пропускну здатність залізничної гілки. Щоб вирішити проблему, губернатор запропонував бізнесменам скинутися і побудувати додаткову колію. Не потрібно змушувати, не потрібно казати, я там притягну до відповідальності, нехай бізнес порахує. Оце йому логістика обходиться окружними шляхами стільки, а якщо ми зробимо це, обійдеться стільки. Тобто за скільки будуть окупність вкладення грошей? Не тому, що він отримає ці гроші, а в тому, що він зменшить свої витрати. На зустрічі з активом району керівник області в черговий раз нагадав, що чекає від місцевих чиновників інвестиційні проекти. Їх він планує представити під час своєї поїздки по країнах Європи. Ті троє голів райадміністрації, які покажуть найменше таких проєктів, будуть звільнені, заявив губернатор.